Ні. Я відчула, що ще мені стало хуже жити, ніж було раніше. Більш нічого не можу сказати. Владу треба міняти. Повністю. Геть всю, починаючи з Порошенка і кінчаючи місцевими владами. Якщо чесно, не відчув. Чуть-чуть кое-де зробили дороги по переулках отих захолусних. Трошки, так, да, поасфальтували, зробили так в дворах, от трошки навіть в моєму дворі, можна сказати. І от і все, що видно. Я вже пенсіонерка давно, тому я субсидію роблю на оплату, квартплати, все нормально. А то, що дуже все дороге і з пенсії не можна нічого купити, то це я відчуваю. Щоб щось купити, я позичаю гроші. Купила якусь річ, потім віддаю з пенсії, отак живу. Не відчув нічого. Ніяких змін, ну, принаймні, позитивних. Змін, в принципі, то не відчули, але відчули те, що все котиться незрозуміло куди. Щось робиться дуже цікаве, але до чого вона приведе, не знаю. В принципі, так. Я не знаю. Ну, у мене батьки живуть в селі, то там змін ніяких не відчув. А в місті, то, не знаю, вроді би щось робиться, щось розвивається город. Є зміни, так. І багато є змін. Прибирання території, дороги багато упорядкували, є.